Колону військової техніки у напрямку Антонівського мосту місцеві помітили напередодні. Зафільмували маневри рашистів вже після того, як вороже командування заявило про відхід на лівий берег. До таких заяв херсонці поставилися з тривогою, адже попри заяви Росії ситуація у місті не змінилась. Херсон вважатимуть деокупованим, заявив український президент, після того, як над містом піднімуть український прапор. Сьогодні маємо хороші новини з півдня. Кількість українських прапорів, які повертаються на своє законне місце в рамках триваючої оборонної операції, вже десятки. 41 населений пункт звільнено. Я дякую всім нашим героям, які забезпечують це просування. Усе, що відбувається зараз, досягнуто місяцями жорстокої боротьби. Досягнуто і хоробрістю, і болем, і втратами. Це не ворог йде, це українці великою ціною женуть окупантів. Ймовірний вихід ворогів із Херсону – це результат активних дій Сил оборони України, говорить головнокомандувач Валерій Залужний. Зокрема, на Херсонському напрямку наші оборонці зруйнували логістичні шляхи, систему забезпечення та управління військами противника. З 1 жовтня просування наших військ в глибину оборони противника складає до 36,5 кілометрів. Загальна площа відвоюваної території сягає до 1381 квадратного кілометра. Відновлено контроль над 41 населеним пунктом. І це були тяжкі бої, кажуть українські військові. Напередодні лише за одну добу на кордоні Херсонщини і Миколаївщини ЗСУ посунули лінію фронту на 7 кілометрів. Звільнили майже 260 квадратних кілометрів території та 12 населених пунктів. Це позиції, де ще недавно були окупанти. Свіжа, бачите, зрив. Це те, що ночі ми бачили. Тут у нас бой був, там вони сиділи між двох тополей. І так, село за селом, місто за містом. Напередодні з'явилось повідомлення, що Сили оборони України визволили місто Снігурівка на межі Херсонської і Миколаївської областей. Стратегічний населений пункт перебував в окупації з березня. Героям слава! Деокупацію Снігурівки підтвердили військові. 10 листопада 2022 року було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні! Героям слава! Але ця подія поки потребує тиші. Никакие группы, делегации, журналисты и так далее не допускаются в освобожденные села, потому что там есть опасность, там надо провести фильтрацию и кучу всего. Українські військові, звільняючи від рашистів окуповані території, справді фільмують це на відео. Станом на 13:30 10 листопада два населені пункти – Бобровий Пут та Євгенівка – взяти під контроль. А це вже з Киселівки. 28-ма бригада, Киселівка, Сіверада. Ось нарешті звільнене Правдине. Хлопці і дівчата, слава Україні! У Калинівському військові, знімаючи рашистський прапор, не стримують емоцій. Давай, брат, рви її. Давай! І в кожному звільненому селі українських військових зустрічають місцеві, які залишались під окупацією. Люди розповідають жахливі історії про вбивства та катування рашистами їхніх рідних, про гуманітарну катастрофу та щоденні обстріли. І неодмінно дякують захисникам. Так зустрічають з цвітами, не так як тих. Все в цвітах. Водночас українські військові пишаються своїми трофеями. Камазіна така. Прикольно. Звільняючи херсонські землі, вони здобули рідкісний бронеавтомобіль «Тайфун-К». Тут сидів екіпаж, тут там техніка всякі, замочки, брілочки. І все їхні шмотки. Так звану евакуацію населення з Херсону через відсутність охочих рашисти згорнули. Також окупаційна влада припинила видавати зарплати та соціальні виплати. Часткове відведення ворожих військ підтвердили і в ЗСУ. Проте обстріли цивільних рашисти не припиняють. Окупанти-терористи обстріляли нещодавно звільнену Золоту Балку Новоолександровської громади Херсонщини. Намагалися влучити в пункти видачі гуманітарної допомоги та в адміністративні будівлі органів влади. Пошкоджено приватні обійстя. Також окупанти оновлюють оборонні споруди в районі Чонгару між Кримом та Херсонською областю. Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, Інтер. Подробиці. Марафон. Єдині новини.